Галичани, щиро вітаємо вас із наступаючим Великднем. Дуже хотілося б, щоб наші потреби релігійні ми могли, як і раніше, виконувати у звичайних обставинах. Але через те, що в цьому році ми опинилися в незвичайній ситуації і вирує ця хвороба, тому ми закликаємо вас, виконуючи свої релігійні потреби, утриматись від того, щоб відвідувати якісь масові заходи через те, що існує загроза інфікування цією небезпечною і дуже неприємною хворобою, яка сьогодні вирує і в нашій країні, і в світі. Тому усіх запрошуємо долучатись до онлайн-трансляцій, які будуть на період цих свят, особливо Липня, і бережіть себе. Нехай Господь буде з кожним із вас.